Незнайомі люди світу нині обіймаються, пригощають одне одного кавою, дарують квіти, солодощі та різні дрібнички. Так відзначають Міжнародний день спонтанного прояву доброти. Його започаткували у 1998-го в Токіо на конференції світового руху за доброту. Відзначали спершу в Японії, Австралії, США та деяких країнах Європи. Згодом географія розширилася. Як люди намагаються бути добрими, розповість Анастасія Синяговська. Ця світлина – один з найперших прикладів візуально задокументованого спонтанного прояву доброти. Липень 1925-го, Нью-Йорк. Полісмен зупиняє автівки заради кішки, яка переносить через дорогу кошеня. Фото миттю опиняється в «Нью-Йорк Таймс». Поліцейський розповів, хотів цього дня зробити щось добре. А це вже наш час. День спонтанного прояву доброти – щедрий на різноманітні акції. Популярні, зокрема, обійми. Прага, італійське Сондоріо, Рига, Чикаго – у цих містах повнісінько людей, які готові поділитися теплом та усмішками. Обійми задарма роздають на вулицях, у торговельних центрах і кав'ярнях. Перехожі та відвідувачі не соромляться, акцію підтримують охоче. У день спонтанного прояву доброти можна скуштувати і особливої кави. Її, що називають підвішеною. Людина замовляє одну філіжанку, але платить за дві. Другу чашку віддадуть тому, хто попросить. Підвішена кава вперше з'явилася в Неаполі, але зараз популярна у всьому світі. Ми пригощаємо цим напоєм безхатьків, біженців або ж людей, яким іще якось не поталанило. Мені подобається, що люди хоч так підтримують одне одного. Сюди заходять дуже чуйні городяни. Я вдячний їм. Обійми, підвішена кава – лише невелика частина того, чим нині розраджують. Хтось дарує квіти, хтось їжу. Знову квіти і усілякі дрібнички. А ось у цього відео в інтернеті майже 2 мільйони переглядів. Тут спонтанний прояв доброти спрацьовує як бумеранг. Юнак допомагає бідній родині купити торт, бо йому, як був малим, так само подарував торт чоловіку в магазині. А наприкінці ролика виявляється, що той дарувальник із минулого – голова родини, який тепер допоміг юнак. У день спонтанного прояву доброти може стати в пригоді оцей сайт. Він підкаже ще кілька добрих справ. Анастасія Синяговська. Новини на Першому.